Вітаю вас. Ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі програма «Телемедицина» в ефірі. З вами я, Богдан Коваль, а поруч зі мною кардіохірург Волинської обласної клінічної лікарні Володимир Пецентій. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Тема у нас сьогодні буде досить таки особлива, тому що зовсім нещодавно вперше на Волині здійснили пересадку серця від однієї людини до іншої. Які перспективи взагалі пересадження органів у нашій області і як швидко це може стати буденністю, поговоримо сьогодні із паном Володимиром. Я дякую вам насамперед, що ви погодилися прийти і розказати про цей досвід. Перша операція – це величезна відповідальність, і наскільки було відомо із засобів масової інформації, до вас приїздили київські колеги, які, поясніть, чи вони допомагали вам це робити, чи, можливо, лише споглядали за тим, як ви разом із колегами волинськими це робите? Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ну, перша операція – це завжди є особливий момент. Скажімо так, ми до цього готувалися досить довго, і досить посилено це все займало останній рік. Для того, щоб змогла відбутись така подія, така операція, в нас працювало досить багато людей, і було і багато консультовано пацієнтів, і було потенційних донорів багато, розглядалися хто як, але з різних причин все ніяк в нас не складалося. І, як кажуть, врешті-решт ми зійшлися на тому, що вдалося знайти донора, якого можна було взяти і серце, і було взято дві нирки. Значить, рівно тиждень тому вдалося здійснити таку операцію. Велика заслуга і в операції, і в організації цієї. Так само є і професора Тодурова Бориса Михайловича з Інституту серця. Він є перше і зробив на Україні дану операцію, і він є дуже такий активний, хірург, який продвигав раніше ці пересадки, і зараз він теж на перших ролях в тому, щоб тих пересадок робити чим більше в нас в Україні. Він там і на законодавчому рівні втручався, допомагав, як то все має виглядати, і в практичному розумінні допомагає і нам, і іншим центрам, як то практично все зробити. Давайте ми одразу на початку і подивимося, як це відбувалося у вашій операційній. У нас є декілька буквально кадрів із Волинської обласної лікарні. Ми їх зможемо подивитися і одразу з глядачами зрозуміти, що ж і як там відбувається і ця операція, і побачити живе серце, яке пересаджують від однієї людини до іншої. Це, я так розумію, бокс, в якому серце трансплантувалося. Це якраз показали момент забору. Оце зараз якраз відбувається момент забору серця від донора. А це вже інша операційна, вже де показують. Зараз це ще те саме, тут просто так, частину часу, частину там. Ну це різні кадри, але для того, щоб люди, в принципі, уявили. Ось так виглядає донорське серце. Це донорське серце, так, яке... Через нього прокачений спеціальний розчин, завдяки чому воно так, якби, в такому стані анабіозу. Оце зараз якраз професор Тодуров Борис Михайлович приніс його вже, де він його, так скажемо, препарував. І це вже показують кадри, коли серце запрацювало. Тобто вже воно там було підшите. І воно собі вже працює. Це дуже довга, наскільки я розумію, операція. Скільки вони зазвичай Я так скажу, в руках Бориса Михайловича вона не така довга. Якби це ми самі робили, це було б набагато довше. Поняття довгості – це дуже умовне поняття. Саме основне, що був хороший результат. Має певне значення – це час з моменту, коли серце забрали, до того часу, коли вже повністю все пришили і запустили через нього кровотік. Він тут коливається в різних межах, але Бориса Михайловича це зайняло трошки більше години. Тобто це дуже добрий результат, і це серце практично зразу само пішло. Воно не вимагало якоїсь механічної підтримки, тобто додаткових пристроїв, які би допомагали йому розпрацьовуватися. Йшли невеликі дози певних препаратів для того, щоб допомогти йому працювати. Даний пацієнт знаходився у нас добу. На наступний день, тобто у вівторок, він був екстубований, невеликі дози препаратів для підтримки лишалися, і він був переведений
спеціальним медичним транспортом в інститут серця, вже де безпосередньо в Київ, на реабілітацію, так? В клініку Бориса Михайловича для подальшого лікування і подальшого її вже реабілітації. Є от трошки по порядку взагалі, аби ви могли пояснити. Насамперед, от людина, яка потребує пересадки, вона повинна зареєструватися в якусь чергу, чи це ось так, як ви пояснили, ніби справа випадку, що от все збігається, факт, і маєте можливість на даний момент. Значить, є категорія пацієнтів, це так звані реципієнти, тобто пацієнти, котрим потрібна ця пересадка, тобто які мають такі захворювання серця, внаслідок чого серце вже не може працювати і не може виконувати свою функцію. Саме основна його функція – це насосна функція, тобто воно не може перекачувати в достатній кількості кров по людському організму. І це є пацієнти з різноманітними хворобами, які приходять до фінальної стадії серцевої недостатності, коли вже, як кажуть, фініш, і вже треба його замінювати. Ніякі не допомагають інші ні медикаменти, ні якісь операції, нічого, вже все. От, для таких формується лист очікування, так званий. Тобто є пацієнти, які знаходяться на цьому листку очікування, їм робляться спеціальні аналізи. Ми не будемо зараз здаватися, що там це, я думаю, для телевізії не так, так важливо. А як багато таких людей зараз очікують? Ну, таких пацієнтів, я не можу сказати Волині, точно принаймні, по Україні. У нас приблизно таких верифікованих зараз є 3 пацієнти. Mm. Ще деякі пацієнти є, але в силу різних причин, раніше ми їх взагалі всіх направляли в Київ, і вони знаходились там. Тобто є частина людей, яких раніше ще направляли і знаходилися там. Зараз ми почали більш активніше в цьому напрямку працювати, і ми вже створюємо свій лист очікування. Є пацієнти, які ми проводимо необхідні обстеження, дивимося, які в них там аналізи, які групи крові, все, щоб потім можна було підбирати пару донор-реципієнт. От, ми теж вже, скажімо так, почали це робити. Тобто, єдине, група що в нас крові ще невелика сама база, що є в нас, але ми зараз над цим працюємо, і кардіологи, і ми кардіохірурги, задля того, щоб набирати певну кількість пацієнтів, яких ми будемо готувати до трансплантації. Тобто група крові все рівно повинна співпадати, і серце там повинно почуватися. Там є певний набір аналізів, все, що має відповідати одному. І це, ну, скажімо, така трохи громісткий процес, але це необхідно робити. І того ми займаємося цим процесом, нас вже також. І далі друга категорія – це якраз потенційні донори, скажімо так. Це є пацієнти, які внаслідок, ну, основна, скажімо так, причина, коли стає вже пацієнт таким донором, це є констатування смерті головного мозку. Це є дуже відповідальний процес, це є складний процес і це є колегіальний. Тобто одна людина ніколи не вирішує долю іншої людини. Для цього є певна комісія, яка працює і в нас в лікарні, є відповідні фахівці певних напрямків, які певним консиліумом збираються, оцінюють різні ступені, чи є наявні прояви життєздатності головного мозку. Це там вже не за одну хвилину і не за 5 хвилин, там є певний так само протокол, одне обстеження, через кілька годин інше. Все дивляться, враховують, і якщо вони дійсно констатують, що це є вже незворотні зміни головного мозку, внаслідок чого не можна повернути людину до соціального статусу, до соціального життя, тоді вже включаються інші ще, скажімо так, лікарі і спеціалісти, які вже безпосередньо оцінюють функцію і органів, які є в цього донора потенційно, що можна взяти. Ну, фактично, воно йде паралельно з цим, але мається на увазі, обстежуються певні органи того пацієнта, чи немає якихось захворювань, чи там по даних УЗІ, по аналізах, чи немає якихось проблем з тими органами, які можна було би забрати в подальшому. Тобто це так напівпаралельно. Тобто констатується смерть головного мозку, але серце при цьому функціонує. В чому і суть, що якщо йде проблеми якісь є із серцем, з нирками, з печінками, з цим, то це, ну, скажімо так, хворе тіло і немає взагалі про що говорити. Якщо пацієнт відносно здоровий, не мав якихось захворювань, але внаслідок певних захворювань головного мозку, як правило, це або серйозні інсульти, або астроцитома захворювання, це пухлина головного мозку, яка, скажімо так, знищує кору головного мозку і свідомість. Зокрема, внаслідок цього йде, ну, порушення тільки функції головного мозку. Всі інші органи, як правило, працюють нормально.
Але все ж, я вас запитував от про реципієнта, правильно? Тобто тому, кому повинні пересадити серце. Він повинен бути постійно, я так розумію, на зв'язку, адже така ситуація, коли донор нарешті знайдеться, це унікальний випадок і це повинно справитися. В даній ситуації також. Цей лист очікування, це є пацієнт, реципієнт, він є обстежений і він постійно є на зв'язку з лікарем-координатором. Тобто перебувати йому для цього постійно в лікарні не потрібно? Якщо підходить певні, від потенційного донора є певна, сумісність, підбирається по тому листку, кому ці органи можуть підійти. І тоді швиденько його дзвонять йому і з ним вже домовляються, щоб він прибув в клініку, де буде здійснюватися пересадка. В даному випадку з наших пацієнтів не підходили, тому реципієнта привіз Борис Михайлович з Києва з собою. От так не часто робиться, але враховуючи умови, що транспортування серця до Києва зайняло би більше часу, ніж того потрібно, щоб зберегти орган, тому було прийнято рішення вести реципієнта до нас, робити все тут і потім його забирати назад вже в Київ. Добре. Далі безпосередньо ось ця реабілітація, про яку ви кажете. Як серце адаптується до нового організму? Що потрібно людині приймати? І чи це короткостроковий якийсь час, коли потрібно ще поприймати після операції якісь ліки, чи бути на обстеженні, чи це вже до кінця життя? Дивіться, є безпосередньо це рання реабілітація, така як взагалі серцевих хворих, і пізня адаптація, можна сказати, серця до нових умов проживання і роботи. Ранній реабілітаційний період, він йде, так як звично для оперованих пацієнтів. Єдине, що і тоді вже включаються препарати, які не дають змоги відторгнути це серце. Хочемо ми, не хочемо, але людські організми не є подібні. В тому плані є так зване поняття гістосумісності. От. І задля того, щоб той орган якомога довше і правильно працював, є спеціальна програма і система, які протоколи дотримуватись необхідно в процесі лікування. Я не буду приходити, які ліки, це є, скажімо так, імуносупресори, певні, вони не є дешеві препарати, є певний протокол їх прийому, плюс гормональні препарати, є певні, скажімо так, процеси біопсії цього серця, тобто через певний період часу спеціальним, скажімо так, пристроєм, спеціальними щіпчиками заходяться в серце і береться на біопсію невеличка частинка ендокарду, щоб подивитися, чи не відбувається процеси відторгнення. Це теж, я думаю, телеглядачів не будемо ми загружати термінами, цифрами. Коротко, але це вже до кінця життя? Постійно, так. Це є постійний перебіг. Єдине, що зразу це все робиться там частіше, поки йде підбір. В подальшому є певні проміжки часові, коли то необхідно робити. Залежно від результатів попередніх біопсій і від того, як цей орган працює. Пожиттєвий прийом іде препаратів для того, щоб не було відторгнення. Чи є подібні операції в Україні вже гарантовані державою, принаймні, у фінансовому забезпеченні? Всі ці операції гарантуються і оплачуються державою, пацієнт ні за що не платить. Це є повністю відшкодування від Міністерства охорони здоров'я, чи Національна служба здоров'я, я точно там не знаю, хто цей, але це йдуть окремими пакетами вони і за це отримують лікарні гроші на те, щоб була змога провести цю операцію і в подальшому, щоб була змога спостерігати за цим пацієнтом. І ось вже, напевно, повернемося безпосередньо до вашої роботи, до вашого відділення. Ви ще на початку ефіру сказали, що готувалися до цієї операції близько року. І щоразу, відкладався цей процес, тому що щось десь не співпадало, так як ви вже пояснили, що повинен і донор, і реципієнт бути сумісні за усіма аналізами, повністю підходити. І було здійснено буквально тиждень тому першу операцію. Як далі? Чи плануєте, можливо, якісь наступні вже? Велика заслуга в цьому є і управління нашої лікарні. Це теж є, скажімо так, заслуга і нашого директора Дударя Олександра Валерійовича і його заступника, це Галея Миколи Михайловича, які цю ідею
втілювали життя також. Вони, бо організаційно це теж дуже непросто організувати цей процес взагалі в лікарні. Так як це досить багато лікарень є, які ще взагалі і не організувалися, і навіть ще не стоять на порозі організації. Бо я кажу, це є досить багато задіяно служб для того, щоб була можливість здійснювати такі операції. От. Чисто ми займалися це і підбір хворих, і вивчення методик операції, і все, але поки що, я думаю, що ми ще будемо запрошувати Бориса Михайловича для подальших операцій. Я думаю, там через кілька операцій ми вже будемо в змозі і самі робити. Тобто тут не тільки технічно суть зробити, але і підбір пацієнтів, і введення пацієнтів в подальшому. І тут, я думаю, на таку велику співпрацю з клінікою Бориса Михайловича, щоб подивитися і технічно один момент, але і в подальшому, щоб інші спеціалісти, які будуть до того причетні, мали змогу побачити вже на власні очі весь цей перебіг і в подальшому, як той пацієнт іде, що з ним потрібно робити. І, як кажуть, не тільки по книжках і по інтернету дивитися, що з ним робити, але вживу бачити, як це все має відбуватися. Ми плануємо, і зараз ми, враховуючи вже, хай маленький, але свій досвід цього, збільшуватимемо кількість пацієнтів, які будуть перебувати на листку очікування. Єдине, що тут також ми враховуємо, які пацієнти можуть там кілька місяців бути, чи до півроку хоча б, чи яким, як кажуть, вже треба було зробити це вчора. Тобто, теж ми тут не то, що всіх ми будемо собі збирати, для того, щоб потім з когось вибирати. Тобто, ми підходимо диференційовано до відбору даної категорії пацієнтів. От, це один момент. Інший момент, зараз так само вже ми маємо досвід діагностики смерті мозку, це вже, скажімо так, досвід для наших колег, які входять в ту спеціальну комісію, яка це все вирішує. От, вони також мають досвід і є свої там також нюанси, які також ми будемо старатися вирішити, щоб якомога оперативніше проводити цей процес. От розкажіть про цей процес, тому що я так розумію, що відбулися зміни у законодавстві, які дозволили це здійснити в Україні, тому що раніше із цим, наскільки мені відомо, було складніше. І саме тому ми говоримо про першу пересадку в області лише у 2022 році, хоча там у сусідніх європейських країнах це абсолютно вже буденна практика. Ну, бачите, тут треба, як кажуть, є кілька нюансів. По-перше, і фінансове забезпечення. Зараз ми маємо, але його не так багато робиться, таких операцій. Якщо б ми взяли, скільки їх потрібно приблизно робити, так не можу сказати, бо зараз трохи пацієнтів виїхало, все, але приблизно на Україну їх могло би бути приблизно 200-300 пацієнтів на рік. Зараз їх робиться, ну, приблизно в 10 разів менше. Тобто від 20 до 30 операцій. Так. От, якщо це збільшить, це, по-перше, збільшить кількість фінансування. Раз. Це один нюанс, який зв'язаний, враховуючи, що у нас також йде війна, це є не так просто, але теоретично це можливо. Інший варіант, це не варіант, а інша проблема, це є у всьому світі, вона є. Це є проблема донорства. Оскільки пацієнтів, які потребують пересадки органів, є все одно більше, ніж тих потенційних, скажімо так, донорів з тими захворюваннями, яких є в Україні. Вони взагалі є, але вони не всі знаходяться в таких центрах, по-перше, де можна адекватно все оцінити і надати допомогу. От. І є такі, скажімо, лікарні, які не мають цього, вони лікують так, як можуть. І задача ж лікарів не виявити якомога більше донорів, а все-таки лікувати. І вони лікують цей, але не завжди, ну, можна, скажімо так, оцінити той момент, коли вже лікування, все, що мали, як кажуть, вичерпали, і ефекту від лікування не досягнули. І тут ото наступає той відповідальний момент, коли треба подумати над тим, чи продовжувати далі те лікування, чи є якась перспектива, чи все-таки вже треба зупинитися. Це є моральна і етична відповідальність. Про людей, які в комі знаходяться, так? Ну, ну, ні, це таке, якщо дуже просто для глядачів. Дуже просто, це я кажу, смерть головного мозку – це є відсутність свідомості, якщо брати так по цьому. До цього є певний перелік захворювань, які є. Я не хочу зараз то все, скажімо так, в ефірі озвучити, бо телеглядачі не знають, хто не стикається з медициною, вони там все одно нічого не зрозуміють. От. Можна ще так, ну, щоб люди розуміли, про що ми ведемо. Це є, як правило, ураження головного мозку. І, зокрема, кори головного мозку, яка відповідає за нашу свідомість. Сюди найчастіше відносяться це пухлини,
і, зокрема, астроцитома головного мозку, яка поражає ці відділи. Це є певні види інсультів, які поражають також цю кору. От, і ну, це основні такі, скажімо, захворювання. І тут велике значення має кваліфікація і наявність певного обладнання, яке досліджує оцю кору, там і рефлекси оцінюють, і проводиться оцінка газів крові. Тобто це є багатокомпонентне. Це не є такого, прийшов там лікар, наприклад, подивився, о, людина не говорить там не це, нічого, ну все, вже там ми констатуємо. Тобто це є цілий протокол. Я не хочу озвучувати для всіх цих, бо то займе багато часу, і я не знаю, хто що з того зрозуміє. Йшлося ще раніше про зміни в законодавстві, які могли добровільно людей ніби підписувати на те, що вони після так звана смерті, після презумпція згоди, так, після потрапляння в ДТП чи ще щось подібне, що їхні органи можуть бути пересаджені. Поки що ми цього не маємо, але питання моє в тому, чи може бути донором якась людина, яка потрапила в катастрофу чи щось подібне, але й от її серце ще можна десь пересадити. Ні, може бути. Ну, тут також все залежить від того, наскільки зміни йдуть внаслідок автокатастроф. От, якщо ураження йде, стосується тільки головного мозку, не інших органів, то це може бути. Тут ще питання в тому, що поки що в нас немає такої презумпції згоди всіх людей, які живуть в Україні. І того тут велике значення має бесіда з родичами якраз. Тобто, якщо у пацієнта без згоди, ну, його ясно, що тоді вже ти згоди не допитаєшся, але є родичі, і тут велике значення має, якщо родичі дають згоду на дану, на дане, скажімо так, втручання по пересадці, то тоді це все відбувається. Якщо цього немає, то ніхто на це не піде, оскільки можуть бути різні нюанси і варіанти в подальшому. Як тобто люди, юридично тут ми вже отримали законодавство України, але тут поки що немає того, що будь-яка людина, це є потенційний донор, і якщо навіть немає родичів нікого, ми його будемо, скажімо так, вилучати в нього органи, щоб пересадити іншим. Тобто поки що такого механізму немає, для цього є спеціальні люди, які спілкуються з родичем, пояснюють їм ситуацію, бо родичам ясно, що це саме більша проблема, пояснити, що медицина вже безсила, і ми не можемо повернути людину до нормального життя повноцінно. І враховуючи ці всі нюанси, чому це все так повільно і розвивається в Україні, оскільки ми ще до того не так готові, плюс у нас ще інших куча проблем в державі, і зараз це все є, як кажуть, одиничні випадки, де йде постійна така робота. І якщо є якісь потенційні, бо раніше у нас теж були кілька пацієнтів, які до цього, але з різних причин, в тому числі і родичі не дали згоди, чи не було вчасно все-таки діагностовано, були якісь такі ще симптоми, що можливо би щось помогло, хоча того не сталося, але ми ніколи не стараємося в угоду собі чи комусь в когось щось забрати, скажімо так, забрати життя, щоб, бо нам так щось показалось чи здалося, скажімо, в такому плані. Все документується спеціальними обстеженнями, аналізами, і на основі цього тільки робиться певні висновки, і комісія дає заключення про дану, про можливість, про можливість пересадки. Про ваші, можливо, прогнози. За який час вже ось в обласній лікарні чи взагалі на Волині ці операції можуть стати постійними або ж регулярними? Ну, дивіться, я вам скажу так, як цей. Все залежить від того, що ми хочемо вважати постійні чи регулярні. Ці операції ніколи не є планові, оскільки це є завжди випадки урентні, які поступають, і на основі цього. Тому, як знаходиться даний пацієнт, це буває, як правило, там ще в день, чи ввечері, чи вночі. Ця вся робота ведеться цілодобово, залежно від того, і тому ці пересадки досить часто бувають і вночі, і під ранок, і на вечір, і коли хоч. Тобто це не є така планова хірургія. Кількість пересадок ми ніколи не зможемо запланувати, оскільки це є непередбачувано по тому, скільки буде потенційних донорів. От, тому тут сказати, як я би сказав, що це процес, який все одно займе кілька років. Раз. І друге, все буде залежати багато від того, що у нас буде в державі. Принаймні, коли ви, от як спеціаліст, можете вже розпочати самостійно проводити такі оперативні втручання і пересаджування. Як спеціаліст, серця. Тут технічно ми можемо і вже, скажімо, ми можемо тут вже говорили на цю тему для того, щоб нам постійно ми, ну скажімо так, маємо потренуватися трошки на трупних
органах, тобто тих, що вже відмерли повністю. І це, щоб чисто набити, як кажуть, руку, щоб технічно зрозуміти певні нюанси, певне цей. От. Це не займе багато часу, але це все є все одно більш теоретична підготовка. Практична підготовка, коли ти працюєш вже дійсно із людським організмом, який ти хочеш дихнути нове життя в цьому плані, це є трошки інше. Можливо, через рік часу ми вже почнемо самостійно, можливо, раніше. Все буде залежати від кількості тих пересадок, які будуть у нас відбуватися, і від, ну, скажімо так, якості самих реципієнтів, оскільки це є пацієнти досить виснажені хворобою, це не є такі здорові люди, які собі ходять, гуляють, усміхаються, все. Є частина таких пацієнтів, які вже не можуть ходити, яких можуть тільки... Через проблеми із серцем. Так, так. Вони доходять до тої стадії, що вже не можуть навіть самі ходити. Ви кажете, що орієнтовно троє осіб знаходяться зараз в листі очікування на Волині. Але швидше за все ви сказали, що якщо... Є частина пацієнтів з нашої області, які знаходяться і в Києві. Провести консультації, то швидше за все таких пацієнтів, які потребують пересадки, може бути більше. Як все ж таки потрапити практично до цього листа очікування, якщо це дійсно потрібно, куди краще звернутися? Дивіться, тут пацієнти, як і інші з захворюванням серця, мають звертатися в першу чергу до сімейного лікаря. Вони також є орієнтовані все. Якщо є у пацієнта певні проблеми, ну тут важко, скажімо так, не помітити, оскільки ці пацієнти мають певні скарги, там і на задишку, і набріки нижніх кінцівок, і порушення ритму, і все, що хочеш. І в них, як правило, дуже мала частина хворих, що хворіє досить недавно, коли вони то відчули. Більшість з них вже хворіють руками, і це вже в них, їхня карточка медична нагадує том певної товщини. От. Тому тут вони звертаються до сімейних лікарів. Сімейний лікар їх вже скеровує тоді до кардіологів, чи до нас в поліклініку, чи в міській поліклініці, чи куди, вони оцінюють, що є, і є так звані певні покази до пересадки. Хай там не повністю вони можуть то все діагностувати, але їхнє завдання – побачити певну серцеву патологію, яка вимагає уже додаткових методів обстеження, в тому числі там і УЗІ, коронарографії, МРТ, комп'ютерні томографії, на основі чого складається вже комплексна оцінка серця і його функціональна здатність серця до роботи. І вже на основі цього певні, скажімо так, лікарі, це і кардіохірургічного профілю, кардіологи нашої лікарні, вони, бачачи таких пацієнтів, вже скеровують до нас відділення, і в нас ми вже займаємося постановкою цих пацієнтів на облік. І вже на сам кінець трохи не медичне питання, але я впевнений, що ви з колегами могли про це десь чути або принаймні обговорювати. Кажуть, що після пересадки серця людина, яка ось реципієнт, який пересадили серце, в неї може змінюватися характер, може змінюватися світогляд. Чи справді це можливо? Чи справді можливо навіть от пан Борис, про якого ви неодноразово згадували із Інституту серця, про це розповідав? Тому що в нього подібних пацієнтів чимало. Ну, бачите, з Борисом Михайловичем ми не мали, скажімо так, багато часу, щоб розмовляти на такі теми відносно пацієнтів. Нас все-таки більше цікавлять практичні, хірургічні наші знання, і певні питання ми йому задавали більше, що стосується технічного виконання даної операції. Але чи можливо таке? Я дуже сумніваюся, але людина, яка пройшла через трансплантацію, вона сама може відчувати в собі певні зміни, оскільки вона до трансплантації була обмежена багато в чому. Якщо все вдається, вона, як кажуть, не дихається нове життя, і вона зовсім по-іншому сприймає світ і бачить себе в цьому світі. Тому я не скажу, що там щось може так змінитися, але відчуття світу і бажання жити у них загострюється і посилюється. Я вам дуже дякую, що сьогодні завітали, поділилися інформацією про цю унікальну для нашої області операцію, а бажаю вам, аби їх стало якомога більше в плані вашому професійному, і щоб кожен, хто потребує пересадки серця, зміг отримати його і жити далі, продовжувати своє життя із новим здоровим серцем. Дякую вам, будемо старатися робити все, що в наших силах.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися у телемедицині із Володимиром Пецентієм, який є кардіохірургом Волинської обласної лікарні, і вони разом із колегами провели зовсім нещодавно пересадку серця від однієї людини до іншої. Приєднуйтесь до нашої програми щопонеділка у цей час, адже наше із вами здоров'я – це найважливіше, що у нас є. І, звісно, до зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе.